напередодні новорічних свят. Ми звертаємося до всіх наших колег, до людей, життя яких пов'язано з рослинами. Бажаємо привітати вас та ваші родини з прийдешніми святами. Побажати вам натхнення, творчих рішень і щоб все задумано здійснилось. Щоб справа вашого життя квітла, немов сакури та троянди. Креативні рішення були несподіваними та різноманітними, як мир екзотичних рослин. Щоб здоров'я було міцним, як дуби. Щоб клієнти тягнулися до вас, немов тополі до неба. А продажі були рясними, немов хмаринки квіточок на буску. Хочемо подякувати вам за гідну конкуренцію, за плідну та сумлінну співпрацю. За те, що якість ваших рослин змушує нас бути завжди в тонусі та прагнути до нових висот. Дякуємо вам за ваші широкі асортименти. Це дає нам наснаги шукати несподівані рішення, експериментувати з новими формами та сортами, адаптувати такі рослини, про які раніше ми тільки мріяли. Озирніться навесні, навколо квітучий всесвіт, і ці рослини випустили ваші руки. Підтримайте наш флешмоб подяки та привітання колег. Відмічайте тих, з ким мали за честь співпрацювати, чий досвід ви цінуєте, кого порекомендуєте та порадите друзям. Ну а ми передаємо наші щирі вітання.